слідства Генпрокуратури. Що буде з справами Майдану тепер? Вже на сьогоднішній день створена така ситуація, яка фактично до зупинення привела. Крім того, що ці тести, знову ж таки, вони зупинили роботу у більшості. Тобто вони всі переживають. Він же ж 3 бали не набрав, іти на свободу, і йому будуть розповідати ось експерт про те, що він непрофесійний. Хоча він там, може, 5 справ закінчив, і вони в суді і вироки мають. Він каже, ви не відповіли на 3 питання, ви не доброчесний. Тому більшість вчать. Звичайно, є якісь слідчі дії, які обов'язково виконуються, але знову ж таки це ставить нерівне становище перед тим, який все закинув і читає тест. Але 6 слідчих за результатами тестів наших звільнили. Абсолютно нормальні слідчі. Я не можу сказати про те, що вони не дали. Тобто вони закінчували справу, вони розслідували, не допитували, вони мали результат. Я не мала підстав сумніватися в їхній компетенції. Ніхто не дивиться на їхні справи. До речі, один слідчий закінчив справу, в суд направив стосовно колишнього голови СБУ в Києві, Київській області, тобто по антитерористичній операції, де на 130 потерпілих. Тобто, і ця справа, до речі, сьогодні було звільнено запобіжний захід вже на особисте зобов'язання. Велика, значна справа, тобто, а він дійсно набрав там 2 бали і теж йому мають сказати до побачення. Це велика біда. Тому, а вже ж до цього в п'ятницю звільнили 4 керівників. На сьогоднішній день в управлінні спецрозслідувань залишилося 22 працівника. У відділі, який займається майданівськими справами, залишилося 6 слідчих. Щоб ви розуміли, на цих же ж самих 4 тисячі епізодів. Тобто, а керівники кажуть, що не переживайте, це все там Горбатюк вигадує, і нічого цього немає. Все нормально, все рухається і так далі. Як правда.